станція колись збудована була на пустирі поза містом, але зараз вона знаходиться в місті на лівому березі, і сама станція, і золовідвал. Під вимогою громадськості, при підтримці місцевої влади та МДА, при підтримці депутатського корпусу, ми прийняли рішення досить важливе – переобладнати, реконструювати газоочисне обладнання станції в відповідності до вимог європейського законодавства. Чи відповідає інформація тому, що зараз використання цих нових фільтрів знищує майже в 30 разів викиди твердих частин. Так, 30 разів. Більше, навіть більше. Майже в 40 разів, коли будуть збудовані всі фільтри, звичайно, ми досягаємо ефективності дуже високої, кінцева концентрація 30 міліграмів на нормальний метр кубічний. Зараз вона в десятки разів більше. Ми взялися, ми вже запускаємо. Вот выход газа, вот вход газа. Сюда здесь котел стоит, бочный. И здесь стоят у нас газоходы дальше. Вот здесь из котла заходят дымовые газы. Розширюється. Висота активної частини 12,5 метрів. Уповільнюється рух цих газів. Подається електроди коронуючі і осадні. Подається висока напруга, порядка 80 кВт. Проходить коронний розряд, як така маленька мовня. Після цього частки пилу електризуються і рухаються до осадного електроду. І примагнічуються до нього. Система струшення б'є по електроду, і вони, ця зола сипається в бункер. Звідси пневмокамерними насосами це транспортується. Це збирається зола з цими насосами? Так, абсолютно, з бункерів. І транспортується до силосу. Силос має об'єм 1450 метрів кубічних. Це 10 днів роботи одного котла без вивозу золи. Тобто ми накопичуємо її, під'їжджає транспорт, завантажуємо, і вона їде до споживачів. Це така європейська схема. Всі європейські станції, які зараз будують, вже збудовані, реконструйовані, які я бачив, всі працюють приблизно так. Золовідвалів вони не мають. Це вже виходить, і далі йде. Але висаджується газ, виходить через фільтр, з котла. Це мати насосу.